Містечко Сміла на Черкащині цієї зими може знову залишитися без тепла. Приватна компанія, яка обслуговує місцеві тепломережі, заборгувала постачальникові мільйони. Чого чекати містянам, дізнавалися мої колеги. Холодно! Я щось вискочила, а вона в мене там огород за домом. Попрацювавши на городі, Ольга Миколаївна з онуком поспішають до квартири грітися. Щоправда, і там комфортну температуру назвати складно. Перемерзати пенсіонерці категорично протипоказано. А перша ознака тепла в будинку – дим із труб котельні. Але його поки що немає. Вон, видите, дві такі. І нам видно, коли топиться, це ж. Торік дим із труб котельні з'явився тільки наприкінці грудня. Більше 80% міста вже сьомий рік опалює приватна компанія. За час своєї роботи підприємство заборгувало «Нафтогазу» близько 91 мільйона гривень. І той до погашення боргу відмовився постачати паливо. До старту опалювального сезону лічені дні, а на котельнях приватної компанії до нього навіть не готуються. Торік зрив опалювального сезону в місті закінчився гучним скандалом. Цього ж року місцева влада жодним словом не обмовилася про майбутню проблему. Начальник управління ЖКГ і перший заступник мера навідріз відмовилися навіть говорити з нами на цю тему. А ось директор компанії від коментарів не відмовився. Ми випадково застали його на прийомі заступника обласного голови. І все із того ж питання. Він пояснив, «Нафтогаз» готовий дати ліміт за предоплату в 25 мільйонів гривень, але їх у підприємства немає. Ну, в якого підприємства є отак от взяти 25 мільйонів? Я як керівник зі своєї сторони роблю і далі буду робити все можливе для того, щоб Сміла була з теплом і залишилася з теплом. В області про проблему почали говорити ще влітку. З «Нафтогазом» вже провели десятки переговорів. На останніх домоглися надання газу в борг під гарантії міста. Але влада Сміли відмовилася брати на себе таку відповідальність. Звідки такі борги у приватного підприємства і чому в компанії немає грошей на купівлю лімітів, обласні чиновники пояснюють, не соромлячись. Якщо понад 4 тисячі кубів йде розбаланс і за нього не оплачено газ, такий самий товар. І його не треба красти у держави, за нього треба платити. Крім того, якщо люди платять, 105% по місту Сміла, тільки по місту Сміла. У мене немає розуміння. Це просто викачка грошей цим підприємством. Обласна влада має намір провести чергові переговори з «Нафтогазом». І якщо НАК все ж дасть паливо компанії в борг для запуску котелень, то для підключення їх до мережі все одно знадобиться час. 21 котельню газівники вже відрізали від системи. Анастасія Старовойт, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область.